До мене звернулися багато громадян міст, мешканців міста, народні депутати України з вимогою, скажімо так, продовжити контракт директору парку Жовтневим Миколі Строкалю. Для мене це рішення було досить непросте в прийнятті. У людини закінчився контракт. Була низка зауважень до його роботи, яка, ну, скажімо так, знаходиться поза увагою і поза знаннями мешканців. Тому я прийняв рішення контракт не продовжувати. Чому? Значить, у нас була з ним зустріч. Ми говорили і про розвиток парку, і про те, що він доброго зробив, і про проблеми, які були в нього як керівника, яких, про помилки, яких він допустився. Які ж були помилки і що було? Ну, перше, в осені цього року, минулого року, була колективна скарга від працівників КП «Парк Жовтневий» про те, що Микола Строкань примушував їх виконувати роботи на садібних ділянках деяких депутатів, чиновників міської ради і свої власні в робочий час. Було проведено службове розслідування, була зустріч з колективом, пан Строкань якби провину свою визнав письмово, сказав, що такого більше не повториться. Тому якби тоді не було вжито ніяких заходів щодо там адміністративного порядку. Другий момент, який вплинув на моє рішення, це те, що неодноразово протягом останнього часу були порушення чинного законодавства з питань екології і благоустрою, накладалися адміністративні штрафи, там були питання і прикопування, скажімо так, сміття на території парку і таке інше. Ну, це якби все такі речі, які важливі, безперечно, тому що я переконаний, що працівники комунальних підприємств в робочий час мають працювати на комунальних підприємствах, а не на приватних садибах. Але є ще один момент, який на сьогоднішній день розглядається. Я призначив службове розслідування, буде проведено. Справа в тому, що у нас повторюється періодично якісь негативні моменти. У 2012, якщо не помиляюсь, році на сесії міської ради було піднято питання щодо незаконного встановлення чи безконкурсних процедур встановлення різних комерційних об'єктів на території наших парків. Було прийнято рішення сесію Чернівецької міської ради, яке тоді підтримувало 40 депутатів, про введення мораторію на встановлення нових торгівельних комерційних об'єктів на території парків. Що ми маємо на сьогоднішній день? На сьогоднішній день в порушення цього рішення сесії керівником парку було надано, укладено договори з підприємцями. Близько 15 об'єктів, які не мають ні паспортів прив'язки, які не на конкурсних засадах надавалися, а саме, до прикладу, я часто спілкуюся з підприємцями, зараз знайду якісь. От, до прикладу, кафе з продажу суші, млинців, безалкогольних напоїв, кондитерських виробів на території парку Жовтневий. Лютий 15-го року, договір про співпрацю. Значить, дозволено директором парку, підприємцю такому-то, влаштувати 60 квадратних метрів торгівельної площі і умовою це внесення безповоротної благодійної допомоги парку в сумі 1500 гривень. Тобто, якщо спілкуватися з адекватними підприємцями і запитати, чи готовий він відкрити фактично літнє кафе площею 70 квадратних метрів за 1500 гривень, я думаю, що там бажаючих було не 15, а 150. Я не хочу далі продовжувати цю тему, я думаю, що багатьом має стати зрозуміло. Чесно кажучи, хотів, довго тримав паузу, не хотів це коментувати, тому що розумів, що людини закінчився контракт. Людина досягла пенсійного віку. Можна було дати грамоту. Я так, як і Василь Сидорович, за розвиток парку. Але коли почалася фактично така публічна кампанія на захист керівника, я не маю ніяких претензій до того, що там як парк розвивався. Можливо. Да? Але продовжити контракт керівнику, який допустився цих порушень, я не зміг.